Вишита рельєфна карта України. Картина поділена на 70 частин, і усі вони оригінальні, оскільки створювалися різними майстринями з усіх областей держави. Вишивальниці надсилали частинки полотна у Вінницю, аби місцева майстриня зібрала усе в одну картину. Більше розкажемо у сюжеті. Ці елементи було задумано саме пришити на свої місця, тобто ми це все зшиваємо на професійній рамі, на яку натягувалась база. І тепер на цю базу я пришиваю кожен фрагмент на своє місце. Так Ольга зшиває шматочки рельєфної карти України. Створювали її у різних куточках держави 70 майстринь. Вишивальниці працювали у різних техніках та з різними матеріалами. І синель, і бісер, і пайетки, і вишивка класична гладдю, і об'ємна гладдю, і навіть є плетіння, і є в'язання навіть такі, ну, дівчата елементами додавали, об'ємна вишивка шкірою. Аби фрагменти виглядали цілісно, в кінцевому результаті дизайнерка проєкту Яна підібрала кольорову гаму ниток, розбила карту на 70 однакових частин та сформувала інформаційні листи з усіма технічними вимогами. Таким чином усі кордони та річки зійшлися наче пазл. Сама ж Яна також долучилася до створення мапи. Її фрагмент – море. В мене було достатньо багато технік використано в цій вишивці. Це об'ємне плетіння корал, також була гладь, вишивка пайетками, вишивка сінелю і французькі вузлики. Посередині в мене зображений морський коник, і вже далі я по контуру додавала хвильки і корали. А от організаторці Ользі на жеребкуванні випала біла частина картини. У фрагменті зобразила гілки оливи та голуба. В голові в мене намалювався оксамит. Це один з матеріалів, яким я дуже люблю, з яким я люблю працювати. І тому я відразу зрозуміла, що саме листочки оливи в мене будуть оксамитові. А ягідки, я не знала, з чого їх зробити, але одна з учасниць, вона проживає у Львові, вона мені надіслала з своїм фрагментом декілька намистин і написала, що я бачила твій ескіз, і я бачу, що оці намистини мої ідеально підійдуть в твій ескіз. І так реально і сталося. Я їх, коли отримала, приклала в свій ескіз і зрозуміла, що це просто, це так задумано було. Наразі майстриня вже шила частину усіх фрагментів. Завершити роботу планує до Дня Конституції України. Побачити рельєфну карту вінничани зможуть в одному з музеїв міста. Владислава Підлісна, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.